Пане, хотіли б запитати от про такий цікавий епізод. От в мережі поширилось відео вчора, як дівчина з Шебекіно зі сльозами на очах говорить, що ось 5 квітня, а от вони сидять в підвалах, у них обстріли, а влада, мовляв, нічого не робить. І от сидять і плачуть там. Ну от в коментарях пишуть, прилетів бумеранг. От тепер відчують, як було раніше нам, та й досі залишається нам. Але от взагалі, як ви вважаєте, що там відбулося в Шебекіно, і чи дійсно для людей психологічно, для місцевих, це може стати якимсь таким тригером, коли вони можуть зрозуміти нарешті, що таке війна, адже війна дійшла й до них? Так, дивіться, ну ми до себе не знаємо, що там відбулося, але це місце, місто, селище, яке можна назвати, воно безпосередній близькості від українського кордону, і дійсно там могли відбуватися певні, ну те, що бойові дії, певні сутички, можливо, там наші військові відпрацьовували по якихось об'єктах військових, які здійснювали обстріл нашої території. Але ж не є велика таємниця, що росіяни використовують свою територію для обстрілів наших прикордонних населених пунктів, там комплекс С-300 або систему залпового вогню. От, користуючись такою логікою, куди ми можемо дотягнутися, те ми і будемо обстрілювати. І ось, можливо, як варіант, наші військові завдавали удар у відповідь, і ось місцеві ховалися в там підвалах, цокольні поверхи і так далі, і так далі. Але я не думаю, що саме завдяки цьому до росіян щось почне доходити. Дивіться, в Ростові, в Брянську, в Курську постійно вже цілий рік щось відбувається, щось прилітає, щось залітає, щось вибухає, і все одно до них не доходить. Вони намагаються заривати голову в пісок, робити таку страусячу позицію, казати, ну, там відніє, да, там розберуться. У нас є телевізор, у нас є там Путін, є ППО, хай розбираються. Я вне політики, як вони полюбляють казати. І ось, на жаль, поки що до окремих доходить, але вони нічого не можуть сказати, оскільки діє в Кримінальному кодексі Російської Федерації стаття за дискредитацію Збройних сил РФ, де можна там отримати або в самому кращому випадку маленький штраф, да, такий, ну, серйозний, вірніше, штраф, або тюремне ув'язнення. Пане Іване, тобто ви вважаєте, що паніка з боку російських громадян, які перебувають в таких містах, як Білгород, Курськ, Брянськ, вона не посилиться? Хоча, з іншої сторони, от ті люди, які перебувають в цих містах, вони підтримують так звану ось цю спеціальну військову операцію, СВО, але водночас кажуть, щоб обстріли з боку росіян припинилися по території України, адже потім вони вигрібають і вони отримують з території України у відповідь о якісь там обстріли, вибухи у них відбувається. Чи все ж таки, на вашу думку, вони до цього не звикнуть, або навпаки звикнуть і будуть, ну, так само, як і ми, перебувати під обстрілами рік, може більше? Дивіться, я зрозумів вашу логіку. Ці міста, вони є локалізованими. Тобто Брянськ, Курськ, Ростов. І далі ця інформація, навіть якщо і виходить, то вона виходить з точки зору, що це українські там фашисти, терористи обстрілюють мирну територію росіян. І це все подається в такому ключі, що треба ще більше об'єднуватися навколо Путіна, СВО, підтримуємо, ударим хахлам. Тобто не рухатися в контексті, наше ми робимо, наше ми обстрілюємо територію України, ми отримуємо у відповідь. Навпаки, вони коли отримують, вони ще більше, мені здається, намагаються це використати для об'єднання свого народу. Що ось бачите, ми казали, там ворог, і ось підтвердження, от там диверсійна група, отут обстріл, там безпілотник, бачите, які вони всі погані. А мешканці решти міста, не знаю, там Пітер, Москва, там Тива, Тула, вони всі роблять вигляд, так це ж не у нас проблема, та там це у вас, да, там наше, ми далеко, там нам немає до цього справи. То ця ось страусяча позиція, вона дається в знаки. Хоча ППО поблизу Москви ставлять, і паніки, як вони кажуть, ні, да, але паніка все-таки є. Так, і про ППО, до речі, дуже цікаво, що пам'ятаємо, раніше влада російська закликала приватний бізнес і корпорації купувати власні собі системи ППО. Ну, взагалі, дуже дивна така позиція, тому що, ну, ясно, що росіяни і раніше казали, що десь там в шахтах можна знайти танки і купити в воєнторзі можна артилерію. Але от де купити ППО системи приватному бізнесу, це дуже цікава позиція. Чи як це має відбуватися? Прийти до Шойгу, дати йому там 10 мільйонів, він дасть панцер С-1 натомість?
чудово підмічено. Я тільки хотів це сказати. Ви класно підмітили, дійсно. Це не той товар, який ти можеш пройти, там, що в них там є, там, Магніт, там, не знаю, Пятерочка, цей супермаркет, дайте мені, будь ласка, там, 3С300, да, там, і один на всі гроші. Да, ані Пантер. Да, на всі, на здачу ще можна Стріла. Да, Стріла. Ви правильно кажете? Ці речі не можна купити в супермаркеті. Ці речі не можна замовити там, на сервісі Яндекс.Їда. Да? Тобто, це не можна зробити. Це ж військові речі. І яким чином вони пропонують скинутися грошима і придбати, можливо, йдеться розмова про те, що бізнесмени будуть давати гроші на якісь парамілітарістські організації, якісь там приватні військові компанії. Ну, умовно, да, там, наприклад, там олігарх Малафеєв, він там дав гроші, там 10 мільйонів доларів на приватну військову компанію, патріарх, умовно, да, там називаємо його і так, і, хоча вона може дійсно бути така. А у відповідь Міністерство оборони Російської Федерації, а, платіж поступив, да, отримали, все, давайте там, все, вам на ваше підприємство, куди ви замовили, висувається комплекс «Панцир», да, або там комплекс С-300, або там, там, в залежності від того, що ви проплатили і на який період часу. Не забувайте, це ж як абонплата. Там пройде певний період і скажуть, хлопці, ну, абонплату продовжувати будемо, да? Чи все, закінчується договір послуг. І все. Тобто це буде бізнес просто.